Ми закінчували першу панель, ми домовилися, що шановні наші панове генерали дадуть відповідь на питання, чи очікує нас велика війна. Будь ласка, у них є там своя думка і маленька презентація, так що це позаплановий наш, його немає в програмі, але да, це питання на часі. Все ж декілька слів хотів би висловитися з приводу того, що ми тут почули на протязі сьогоднішніх виступів, як це реалізується до того, як прийдеться викладати, яким чином сталося то, що сталося, і в тому стані, який знаходиться наш противник, і наші збройні сили, силові структури в цілому і суспільство. Тобто приводили декілька прикладів, все ж, приводили напрям діяльності релігійні законодавчо у нас в Україні, і це нав'язують скрізь, що релігія поза державою повинна бути культура, можна виїздити до Росії, виступати, повертатися, в цьому нічого поганого немає, спорт поза політика і таке інше. Скажу різко, все це брехня. І для чому так? Законодавчо це зрозуміло, але хочу сам перевірявся, сам себе таким чином виховую і пропоную робити всім, хто задумується над цим, перевіряти на ситуацію, яка є була в АТО в свій час, коли там я працював, і зараз в операції об'єднаних сил. Наприклад, по релігійним всім цим подіям я хотів би сказати, що нагадати, по-перше, що у нас три лаври, потужніші три лаври на території України, але всі вони, дві були, а одну Почаєвську віддали. Значить, коли, мабуть, Янукович був прем'єром. Коли це було, а чому не повернули? А ми коли там працювали і організовували, ну, шановним колегою, значить, і мельком тут дуже мені приємно, які наші завзяті жінки відстоювали, приводили приклад відносно того, як використовувалися. От я спеціально поїхав в Святогорську лавру, значить, керівник її був духовником Януковича, опять-таки. Значить, там в церквах цього патріархату, як це керувалося, знаходили склади зброї, священники здавали, значить, цим бойовикам людей, тому що право ісповіді, розумієте, люди говорили, вони мали цю інформацію, здавали бойовикам і їх розстрілювали. Ніяких ілюзій. Їх розстрілювали, знищували. Щоб було зрозуміло, що і як відбувається. Ви подивіться, що витворяє в Києві, в столиці під час війни цей Павло, настоятель, значить, нашої лаври найбільше і так далі. Не кажучи про те, що як вони під час ковіда всі там перехворіли, це там їх справа, але це приклад, вони ж агітували всіх інших, і що вони там витворяють. І таке відношення. Це неприпустимо, це принципово. Як і події, які були відносно того, що я з повагою закінчив три військові заклади, один в Білорусі, один в Росії, і тільки останній, так трапилося, перший набір випуск нашої генеральської цієї академії із військових в Україні вже, і четвертий цивільний університет. Значить, я хочу сказати, що Лукашенко, той, який ми, от я, оскільки я закінчив, ми їздили військовими делегаціями, росіяни завжди представляли велику кількість. От вони брали, їх було в три рази більше, ніж нашої делегації. Але ще тоді Лукашенко зупинявся і в три рази більше зупинявся і обговорював з нашою делегацією, які збройні сили України, куди вони націлені і таке інше. І так, до речі, по представницям було все. В Європі, в Брюсселі, в НАТО нас структура менше, росіян в три рази більше. Коли вони приймали участь в навчаннях натовських росіян, до речі, вони просились в НАТО, я хотів би теж нагадати, вони виставляли втричі більше там кораблів, літаків і все таке інше. Але треба бачити, що за цим стоїть. І це саме гібридний підхід. Мова – це зброя.
Я в родині військового, хоча сам з чернігівцями, і тому Хатинь хочу порівняти з Крюковим. Тут вже була розмова відносно цього. Але в 15-му році ще робили вивчення питання. 65% людей, які воювали за Україну в АТО, були рускоязичними. Рускоязичними. Я хотів би сказати нашій філологі, а тут є політичний аспект, намагаюся боротися, не виходить. Який російський язик? Є в Росії багато народів, один русський, і язик цього русского, він русський. А що робиться? І це зробили ми у себе. Ми беремо і піднімаємо до рівня російського, тобто цієї державності. І, на жаль, це є нюанс, а він багато про що говорить. Треба задуматися над цим. До речі, в Харкові післявоєнні роки в закладах, коли підняли українці питання здавати держіспити на українською мовою, їх більше тисячі відправили в Сибір, і часто взагалі там переговорили, вони більшості там загинули, 10 років давали, 10 років, а частка взагалі до вищої міри. Коли там на телеканалі «Наш» вони говорили зовсім про інше, було доведено мною це, зашукали, застукали, захлопали. І про це треба знати. Як під час війни тут у Харкові віддали найбільший університет, приміщення на площі Свободи, віддали Каразіну, Кучма це зробив, а розселили по декільком іншим будинкам університет, найпотужніший заклад в Збройних силах. А після цього Янукович, юнкерську школу, брат царя відповідав, це було приміщене центральне національне університет оборони України, вищий заклад під час війни. Янукович до того віддав під суд, який повинен виправдовувати його, потім залишиться у влади, і досі на сторіччя так і не віддали. А під час царя дуже серйозно безпеки приділяли увагу. Міністерство оборони, знаєте, в якому будинку зараз в Києві знаходиться? В кадетській школі. В кадетській школі. Колись це Суворовське, це там інше, тобто рівень відношення. Ну, багато можна, закінчую на близькому, я з Чернігівщини, Крюкова, 5 тисяч, а чому не говорили? А 147, це люди, там люди, які загинули в Хатині, хто не був, там великий комплекс, яке відношення там, і проказується, а чому? Тому що, а загинуло у нас там 5 тисяч, тому що партизани діяли, і німці, і угорці, щоб, як би тут невдобно, про угорців тут сьогодні говорилося, і коли вони прийшли, карательні операції, знищувати цих людей, партизани знали, не заступилися. А за що була у нас революція остання? За правду і за справедливість. І тому треба показувати і відстояти своє скрізь, завжди. І тоді перемога буде за нами. А тепер все ж повертаючись... Дякую. А тепер все ж повертаючись, тому що все це впливає на те, що зараз відбувалося, я хотів би почати на тому, що відбувалося рік тому. В минулому році Путін навесну зібрав угрупування, і були плани таким чином, що якщо буде потрібно, застосує сили від по відношенню України, міць покаже на своєму ювілейному параді. Ви пам'ятаєте, минулому це ювілейний був, а потім він збере на підйомі і у себе, і зовні покаже в світу, хто тут, кому і як, збере так звану Ялту-2. Тому що програли другу, другу виграли, третю холодну програли, це четверта, і він не може припустити, що програли ще четверту, як Велика Росія і Путін, цар. Але багато було обставин, в тому числі пандемії, не відбулося, пересувалося, але потім на осінь минулого року, де він подумав, не подумав, а йому доповіли, що підірвати стан в Україні знутрі дешевше, крім всього іншого, чим починати війну. Бачите, з війною в минулому році, в цьому році він вагається, тому що дуже багато, це не 14-й рік. І в армії не 14-й, і в державі, і в підтримці народу, і таке інше. Тому друга половина минулого року він так звана тишина, да, всеосяжна.
Тому для чого він це робив? Для того, щоб Україна пішла на зустріч легітимізувати ОРДЛО, що не відбулося, і потім перейшли на цей рік, ще намагався, якщо не відбулося, відмінили цю тішу, режим перейшов в втратах у нас так, як було до того, і намагалися реалізувати політичну частину Мінських угод. Це теж не відбулося. Ну, тут сам Бог як віліть. Значить, треба наказувати всю цю Україну, і тому сформувалось. Оце угрупування, яке ми тут бачимо, значить, угрупування 28 батальйонних тактичних груп, біля 87 тисяч особового складу на весну цього року. Батальйонна тактична група – це посилений батальйон підрозділу забезпечення ПВО, артилерії, міномети, інженерне і все таке інше, які можуть діяти окремо. Дуже можливо, мобільно і окремо діяти в умовах ведення гібридної війни. Я звернув би на це увагу. От, значить, сформовані ці угрупування на базі західного і південного воєнних округів, а в якості резерви планується застосувати тактичні батальйони тактичної групи центрального воєнного округу і східного воєнного округів. І так, значить, ми бачимо тут 28-87, наступний слайд, будь ласка. Наступний слайд – це ЦРУшна схема, про яку дуже багато різних засобів, значить, говорили. Всього у нас, у них, вони дають, що росіяни зосередили 40, це вже весені, в листопаді цього року. Але дуже характерно сказати, де ж вони розташувались. По-перше, на півночі, і це відрізняє ситуацію від весни, тому що ще тоді навесні Білорусь не стояла. Вона вже була в коло російському. Ще два роки тому проводили навчання по ППО. Вони на нас тягували. Я приймав участь в цих делегаціях. Росіяни, весь час давайте ми з вами сформуємо загальне ППО. А насамправді під виглядом цих навчань завели все необхідне. Підписали документи, землю Білорусі використовувати можуть як свою і таке інше. І тому це відрізняється. Ми тепер маємо більше тисячі ворожого кордону на півночі. І там очікується, формуються до 4 батальйонних тактичних груп. Безпосередньо на кордоні з Російською Федерацією до 8 тактичних груп, на жаль, значить, це спрямовано в тому числі окремо на Харків. Зрозуміло, який це потужний центр. Ну, сьогодні в Харкові говорити про це, але треба правду казати в очі, як кажуть. Але це так чи інакше все рівно на цьому напрямі 8 загально. І того з цього боку 12. Чому я це проговорю? Тому що це так чи інакше якби відволікаючі. Головні сили в угрупуванні формуються 15, це два армійські корпуси, які там бойовиків якби, а насамправді вони входять в Південний воєнний округ, це структури Збройних сил Російської Федерації. І взагалі, ви дивіться, що робиться гібридно. В Росії ти скажеш, що Крим – це український, тебе заграти. В Росії ти скажеш, що в Україні ведеться не громадянська війна, а війна між Україною і Росією, тебе загорати. У нас свобода, демократія. Передивитися в демократичній Америці, яка воює цілодобово, цілий рік, як там в Росії, все таке інше. Які умови, яка цензура під час ведення війни там. Я за свободу, бо за це наші предки, як кажуть, воювали, відстоювали. Зараз скільки революцій і так далі. Але все ж повинно підпорядковуватися меті суверенітету нашої держави, відновлення цього суверенітету і боротьби з таким потужним противником, як Російська Федерація. Це треба завжди мати на увазі. І тому, значить, на цьому напрямку 15, і це одна із головних угрупувань. І з півдня Крим і так далі, тут 12 і одна отут резервна батальйонна тактична група. Ось, якщо все складати, це 40. Значить, до 90, зараз дають 94-97, це в сухопутних військах тисяч військовослужбовців. У нас 250 тисяч, якщо бути точними, то додавали 11 тисяч по закону, це 10 на
територіальну оборону і 1000 силам спеціальної операції, коли прийняли, ми пам'ятаємо, закон про національний спротив. І це дуже вірно, тому що крім формування оцих груп, зараз вони відмобілізовують своїх резервістів десятками тисяч. Ці резервісти потрібні для того, що коли будуть захоплені по їх планам наші території, вони там залишаються за підтримку там порядку російського на цих територіях, щоб ми з вами знали, і це без ілюзій. Тому, значить, сформовано вже зараз можливості по формуванню, за 2 місяці вони можуть додати 25 батальйонних тактичних груп. Ітого десь 56, можливо. Є резерви на більше? Є резерви на більше. У нас 54, оці 260 тисяч людей, це 50 тисяч батальйонних тактичних груп, тобто баш на баш, це дуже складно відвоювати, наступати, я хотів би сказати, але є одне «но». У них дуже потужні повітряно-космічні сили, де є ну, і в сухопутних ракетні комплекси. Ми от боролись з Сергієм Павловичем у нас, щоб зробити 15 років. Приходить міністр Єжель, наприклад, в Москву, в Росію план 2-3 доби, його там закручують, літаком возять по всім містам бойової слави, де він раніше служив, від Сходу і по всій країні. 7 діб, приїжджає вітіля, Сапсан відміняють, не потрібен і все таке інше. Тобто, ну, от дуже потужно використовують там агентуру, насаджують і так далі. З цим потрібно нам боротися. Тому хочу сказати, що завершаючи по кількості, наступний слайд дайте. Ну, тут написано, кого це цікавить, за якими напрямами. Хотів би показати вам, про Харків вже сказав, бачите. Так, тепер, значить, от ДНР, ЛНР хочуть вони розширити як мінімум до адміністративних кордонів, які існують. Ну, це як мінімум, ще раз кажу, Мелітополь і пробиття шляху на Крим, значить, ну, це із таких планів. Але це ще раз повертаюсь до того, що чітко уявляти, що йти от таким чином поки що, з точки зору воєнних, це, ну, це невірно, маючи на увазі, що це може підірвати соціальні устої в самій Російській Федерації, чого Путін не хоче. І тому вони це враховують і піднімають питання. Ще в 2014 році, в кінці року, значить, радники Путіну казали, треба застосувати авіацію, нанести удари по Україні, по інфраструктурі, по військам, ракетним і так далі. Но міжнародна така була ситуація, тобто наші союзники сказали, значить, з ними домовлятися, не робіть цього, ми вирішимо мирним шляхом, але шлях цей вже 8-й рік відбувається. Тому, значить, хотів би сказати по варіантам, тобто підкреслюю, що на поточний час починати маловірогідно. Маловірогідно. Симптомами того, що, або показниками того, що вони приходять уже до підготовки безпосередньо до війни, а зараз здійснюється тиск на керівництво України, на суспільство на наше і таке інше, є те, що у них в двох цих округах, західному і південному, 9 дивізій. 5 із них не вистачає, ще треба доукомплектувати під час війни чи проведення навчання ще по одному полку. В інших 9-5, 4 треба по 2 полкам. Так от, один полк вони вже тренувально якби відмобілізовують. Техніку поставляють, причому техніку такі важке, значить, вогневе системи, вогнемети. Якийсь сонцепьок називають. Це старі на базі танків, і вони нові зробили на базі Уралів. Розумієте? Ми теж робимо більш легкі ці варіанти, але робимо. У нас дуже багато розробок. Наука непогано працює по сучасним озброєнням, але нам потрібен час, фінанси. Тобто треба стабільно, поки ще не втягнутися в цю війну. Прийде час, ми точно так же по гібридному вийдемо, коли вони будуть валитися там на куски, і повернемо однозначно, якщо буде потрібно військову. Але поки от ситуація така. Займаємося воєнно-дипломатичними діями по вирішенню своїх питань суверенітету. І так,
значить, варіанти, як вони почнуть. По всій країні вже проводяться операції. Багато тут казали, Сергій Павлович Поважний про це говорив, по дестабілізації ситуації внутрі нашої країни. Це антивакцинація, це Вагнергейт, ну, багато що, не буду повторятися, немає часу. Для чого? Це в тому числі економіка і значить, проблеми з підвищенням, можливо, комунальних виплат і так далі. По часу, ми ж розуміємо, платіжки, і можливо, повідключають газ, можливо, повідключають нафту і так далі. Це чому визначається? Місяць чи на другий? Тому що це саме буде пік загострення ситуації. І тоді, якщо саме в цей час починати бойові дії, якщо він рішиться, то ефект буде досягнути максимальний. Це зрозуміло. Це один варіант, коли так відбувається. Другий варіант – це на напряму, карту поверніть, якусь-небудь. Да. Значить, це протистояння зі Сходу. Тут теж говорили, спираюсь на це, паспортизація. Що це таке? Раніше рускоязичні, да? У нас рускоязичні воювали, 65% в АТО рускоязичних було, 15-й рік, розумієте? От. Так вони зараз не просто рускоязичні, це громадяни Росії, і там довести в швидким до 100 тисяч, ну і так далі, нарощують ці можливості. Про що розмови? Вони це завжди використовують і будуть використовувати зараз. І взагалі ніяких ілюзій не повинно бути. От этот казус Белі, да, закінчу, казус Белі, вони завжди знайдуть привод. Як німці колись в Польщі знайшли, як радянські з Фінляндією війну починали, обстріляли свої батареї, а потім знайшли. Вони теж знайдуть це не питання, щоб ви розуміли. Так от, це другий варіант, вероятний. Але є особливості. Я закінчу, що хотів би вам про це сказати. Вона полягає у тому, виникає питання. Чи зможуть вони набрати таку кількість, щоб була перевага військовослужбовців в 3 рази? Є у них можливість? Є, відповідаю. Зараз немає на поточний час всього 40, от, а в нас 56, але набрати можуть. А якщо ще застосують повітряно-космічні сили, то буде дуже непросто. Але ситуація зараз така. Допомагають союзники. Найбільш потужні за всі 8 років. І є заяви значить, британців, є заяви канадійців, є заяви нейтральної Швеції. Нейтральної Швеції на те, що можуть. Значить, по техніці озброєнню розглядається питання. Зараз ну, буде, може, торговля якась відносно того давати, не давати, але джавеліни, але ПЗРК, переносні зенітно-ракетні стінгери, міномети і навіть афганські вертольоти Мі-17 розглядається для передачі. Потужні фінанси, ви знаєте, МВС, МВФ, не все ми виконали, ці дали і гроші якби ще давали, тому що вони розуміють, вони ж піднімають теж це питання, їх розвідка, їх засоби масової інформації. Тому, з одного боку, у них є така можливість, а з іншого боку, і головне, який стан наших людей. Одна справа, ви пам'ятаєте, в 2014 році війська не могли там стріляти, забирали рожки, забирали затвори і так далі. У нас всі ілюзії з цього приводу пройшли. Тобто рішуче проводити все. А Путін, пам'ятаєте, усе? А ми, значить, станемо військовими за жінками і дітьми, пускай вони нас стріляють. Пам'ятаєте, це, значить, його виступ відповідний був? Так от я хочу сказати, що змінилося на користь України стан відношення більшості громадян України, нашого суспільства, і це головна запорука до того, що він не рішається на те, щоб зараз починати. Але за 2 місяці вони можуть набрати і поставити ще 25 батальйонних груп. І тобто Путін ще не прийняв рішення, хоча Генеральний штаб розробив їх різні варіанти для дій. Но на поточний час саме тому, що є така підготовка до цієї можливої війни в Україні. Тобто я хочу сказати, що не потрібно панікувати, але потрібно дуже важко, наполегливо, енергійно працювати над підготовкою до можливого найгіршого сценарія. Вибачте, що можливо. Добре, дякую за увагу. Чутно мене.
Чуєте, да? Я пропоную не рахувати батальйонні тактичні групи, з поваги відношусь до того, що сказав колега. Пушки, танки, самоліти. Ми точно не знаємо, як кількість воно міняється буквально на очах. Є там люди, сидять в генеральному штабі наші колеги, які мають космічні знімки, розвідувальні донесення, вони знають, як це робити, і вони це зроблять. Для цієї ситуації я пропоную виходити з тих речей, які ми точно знаємо і точно розуміємо, і зробити з них висновки. Перше – це закони війни. Широкомасштабна агресія розпочинається з повітряної операції. Мета повітряної операції – знищення системи ПВО противника, знищення його авіації. Проводиться ця операція путем нанесення ракетно-авіаційних ударів по аеродромам, средствам ПВО, пунктам управління. Вона довго тривала по часу. Приклад Ірака, буря пустелі, повітряна операція 42 дні. Наземна операція меч пустелі, здається, 6 днів. От таке співвідношення. Чи буде світ спостерігати, як в центрі Європи, на протязі тижнів, по території, на якій знаходяться атомні станції, куча техногенно небезпечних об'єктів, Росія буде наносити удари? Я даю відповідь – ні, він це спостерігати не буде. Я так оцінював ситуацію весною, коли противник, Росія, розгортала своє угрупування вдовж наших кордонів. Друга позиція, що виходив я в прогнозі – це розуміння законів гібридної війни. Ми сьогодні їх касались. Согласно закону гібридної війни, застосування, бачення директивне російського військово-політичного керівництва, застосування Збройних сил відбувається на кінцевому етапі агресії. З використанням активно діючого фронту на території країни-жертви, і цей активно діючий фронт створюється опозицією внутрішньою, яку створює агресор, і силами спеціальних операцій. Так вони бачать в теорії свої погляди на війну. Третя позиція. Ці погляди знайшли відображення в діях в 2014 році на Донбасі. Після боїв за Іловайськ у нас був відкритий практично простір від Маріуполя до Волновахи. Противник мог запросто, якщо б захотів, вводити своє угрупування, яке він вже вбив на нашу територію, і практично безперешкодно просуватись вплоть до Крима. Він цього не зробив. Я не буду торкатись тих питань, чому він це не зробив. Я думаю, ви здатні оцінити ці обставини, ці причини, чому він не зробив. Вони зрозумілі, вони очевидні. Що змінилось? Чому вдруг весною він повинен був наступати, якщо він не наступав у 2014 році? Наша армія стала слабкіша? Ні. Умови для агресії стали більш благоприятними? Ні. Ослабла підтримка Заходом нас? Ні. Все збувається навпаки. Тоді для чого він провів таку дорогостоючу річ, як перекинув угрупування техніки, розгорнув їх вдоль наших кордонів? Я оцінював це наступним чином. Росія зрозуміла, що вона програла битву за Україну, і кордон між Росією і НАТО перемістився з наших західних кордонів, де він до цього перебував, на наші східні кордони. Це якраз Донецька, Луганська, Харківська область. Цей кордон, оцей от район, він історично був без військових частин і без угрупування. Всі військові частини стояли на кордоні нашому західному, по лінії. Владимир Волинський, Рава Руське, Яворов, Мукачево, Ужгород, Черновці, Стереженець, Болград. Зараз ситуація змінилась, і кордон перемістився на їхній, межа перемістилась на їхній кордон. Те, що вони розгортають угрупування, це абсолютно логічно з їх боку. З цим прийдеться нам жити. Вони створюють угрупування на напрямку, де вони вбачають можливу військову загрозу. Тому я так оцінював, що вони перекинули сюди техніку. Ну і плюс останній фактор, що б отримав Путін в якості агресії і чого б він би позбувся. Позитивні, негативні сторони. Пробив коридор до Крима, ну зрозуміло. А для чого по великому рахунку? Запросто можна забезпечити Крим через той міст, який вони побудували. Сухогрузами в порти доставлять все необхідне. Питання води, да, є питання води, воно серйозне.
але воно не критично. Внутрішніх запасів води, по розрахункам, там 30%, достатньо для того, щоб забезпечити населення. Недостатньо для сільського господарства, для промисловості і так далі. Ну, можливо, від цього прийдеться відмовитись на якийсь період. А що б він втратив і які були б наслідки? Наслідки були б ще більш жорсткі, жорсткі санкції. Це для нього, в принципі, критично. Ну, я думаю, що от із цих міркувань він теж оцінював, чи варто проводити агресію. Так я оцінював ситуацію весною. Пройшло півроку. Зараз я оцінюю, що агресія можлива. Все-таки я вважаю, що вона маловірогідна, але вона можлива. Чому? Що змінилося за ці півроку? Все лишилось точно так же. На цю думку, що вона можлива, мене наштовхує позиція наших партнерів, які відверто кажуть про цю загрозу. Весною цього не було. Я думаю, що вони знають дещо більше, чим вони бачать на знімках з космосу. Я думаю, що вони обладають інформацією, яка дозволяє їм сказати, що агресія дуже і дуже вирогідна. Це перша позиція. Друга позиція. Позиція Путіна. Після весни, після спроб переконати Сполучені Штати, віддати йому Україну в обмін, там, я не знаю, на що, там, на Китай, на Тайвань, на Сірію і ще на якісь речі, він переконався, що позиція Заходу підтримки України не зменшилась. І він стоїть перед вибором. Три варіанти. Перший варіант – лишити все так, як є. З кожним днем Україна стає все сильнішою. І якщо зараз дуже складно провести агресію і завоювати Україну, то через місяць, через півроку, через рік це стане все складніше і складніше, а в якийсь момент просто неможливо. Другий варіант – сматувати удочки і виходити з Донбасу. Його загризуть там собственно вирощені там ці кадри, яких він виростив у себе в Росії, за те, що він програв війну. І третій варіант – спробувати розрубати Гордієв вузол мечом шляхом відкритої широкої інтервенції. Остається, і такий варіант можливий. Остається питання, а як бути з тим, що треба проводити повітряну операцію? Так от, в тому випадку, Збройні Сили застосовуються в чотирьох формах. Це нескладно. Перша форма – це стратегічне розгортання. Другий – це наступ. Третій – це оборона. Повітряна операція, наступ, оборона і стратегічне розгортання. Оцей етап стратегічного розгортання – це надзвичайно тяжкий і складний етап. Він нічуть не менше, чим по складності і по обсягу, чим оборона чи наступальна операція. Він передбачає докомплектування від мобілізування Збройних сил, приведення їх в бойову готовність, проведення бойового злагодження, виход в район бойового призначення і обладнання району предстоящих дій. Все це не робиться ні за день, ні за два, ні за тиждень, не за місяць. Для цього потрібно часу більше. Так от, стратегічне розгортання Збройних сил в цей час, я не знаю, але те, що я відслідковую, те, що загально відомо, я глибоко не аналізую там до роти всі ці переміщення. Те, що ми зараз спостерігаємо в средствах масової інформації, це однозначно розгортання, стратегічне розгортання Збройних сил Російської Федерації на наших кордонах. Дуже небезпечно, якщо одна сторона, противник, випереджає іншу сторону в стратегічному розгортанні. Якщо це відбувається і стоять готові для наступу групування на наших кордонах, до речі, 200 кілометрів – це якраз та відстань, де вони повинні стояти. Далі вони переміщуються в вихідні райони для наступу біля кордону і через сутки переходять в наступ. Так пише, значить, книжка ця. Статути, директиви і так далі, основи застосування Збройних сил. Це якраз не треба заспокоювати, що вони нібито далеко стоять. Це суточний переход. Так воно повинно бути. Так от, якщо ми допустимо, що він випередить нас в стратегічному розгортанні, ми створюємо передумови для нього, для проведення операції «Бліцкрига». Путем нанесення потужних ударів, використовуючи непідготовлені Збройних сил, вирішити питання, які він перед собою ставить, а питання, пов'язані з подоланням протиповітряних і повітряних
сил противника, він вже буде вирішувати по ходу проведення цієї операції. Я переконаний, що те, що я розповідаю, воно досить нескладне. Це знає любий військовий. Я переконаний, що наші військові все це розуміють. Я думаю, що вони пояснять це і політикам. Якщо ми поступимо так, як передбачає військова наука, і будемо сміливо виконувати ці заходи один за другим, плюс, дивіться, яка підтримка з боку Заходу. Подивіться, значить, результати Рижського саміту. Я вас не хочу перебиваю, в нас також часові рамки. Завершуємо. Подивіться Рижського саміту. Якщо буде все так, то я переконаний, нам удасться запобігти агресії з боку Російської Федерації. Дякую.